Привіт, друзі, якими способами може заряджати смартфон. По-перше, це може бути дротовий швидкісний пристрій або бездротовий. Однак не багато людей замислюються над тим, що існують різні технології швидких зарядок, які несумісні між собою, і ми сьогодні вирішили розповісти вам про різні зарядні пристрої, а також показати вам два крутих представники зарядок від Базеус. Але перед початком хочу нагадати вам дуже Важливу інформацію. В нас є крутий телеграм-канал Ало, де кожен день публікуються актуальні новини, акції та знижки. Цей канал ведеться українською. Обов'язково підписуйтесь, а ми переходимо до самого відео. Як не крутий, але кожний виробник бажає підкорити користувача. І в нас існує дуже багато швидких зарядок. Одна із них це Quick Charge від компанії Qualcomm. Це досить розповсюджений. Стандарт, котрий часто зустрічається в смартфонах з процесором Snapdragon. тобто, це майже всі смартфони від компанії Xiaomi. Цей стандарт насправді дуже розповсюджений, та є великий плюс в нього: в нього дуже варіативна потужність швидкої підзарядки. Від 10 до 120 Вт, що нам продемонстрував Mi 10 Ultra. а також великий плюс цієї технології є сумісність, починаючи з четвертого покоління з швидкою зарядкою Power Delivery, до котрої ми і переходимо. Цей стандарт підтримала велика компанія, компанія Google. Та зустрічали ми його, наприклад, в смартфонах Sony та Google Pixel. Але вже зараз все більше компаній переходять. До єдиного стандарту. Компанія Apple та їх iPhone підтримують Power Delivery. Також Samsung підтримує цей стандарт. Та такі бренди, як Nokia, Huawei, їх смартфони теж підтримують. Power Delivery. Але є декілька брендів, які гнуть свою лінію та пропонують свої технології швидких зарядок. Vivo та Oppo та їх дочірні бренди, вони насправді роками розробляють ці свої технології. І тепер це їх головний козир в рукаві, бо в них є смартфони, котрі можуть заряджатися з нуля до сотні майже за 15 хвилин. І це без шкоди для батареї. Бо там використовується дуже. Багато контролерів та технологій, які насправді роблять підзарядку безпечною. Але є один мінус: ця технологія не сумісна з іншими, Її потрібно використовувати лише оригінальні зарядні пристрої. Тепер давайте перейдемо до бездротових зарядних. Пристроїв, і ми з вами розглянемо ці дуже цікаві дві пропозиції. І ці зарядки використовують розповсюджену технологію, яка називається Чі. Цей тип підтримують майже всі пристрої, в яких є бездротова зарядка. А саме, смартфони, декотрі смарт-годинники, навушники. Наприклад, AirPods чи Samsung Galaxy Buds Pro, і саме бездротовий зарядний пристрій від Baseus може заряджати два таких пристрої одночасно, і це насправді майбутнє, коли одна бездротова зарядка може підзаряджати всі ваші пристрої. І дивіться, рішення від Baseus може видавати максимально 10 Вт потужності на кожний пристрій. Котрий заряджається, а цікавий зовнішній вигляд буде доцільним доповненням до інтер'єру вашого робочого місця. Комплектація також не підведе. Компанія дає вам блок 24 Вт в комплекті, а це дозволить видавати максимальну потужність для зарядки ваших пристроїв. Ну і кабель Type-C також є в комплекті. Але якщо у вас один смартфон і він від компанії Apple, то вам насправді... Підійде саме це рішення, бо Базеос зробила все в стилі цієї купертинівської компанії: білий та сріблястий кольор. Та більш цікава інша річ: в комплекті йде кабель Lightning. Та сама станція підключається до мережі за допомогою цього роз'єму. Це цікава ідея, що буде зручна для власників айфонів. Ось таке відео ми для вас записали. З вас вподобайка та до нових відео на каналі Алло.